Доброго вечора. До вашої уваги підсумковий інформаційний випуск понеділка, 12 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Коротко про головні події дня. Рибалити в місцях зимування риби на Південному Бузі заборонено. Порушників рибоохоронний патруль штрафуватиме. Частину Чепелівської загальноосвітньої школи Красилівського району в наступному році реконструюють під дитячий дошкільний заклад. Флешмоб «Все, добігався» влаштували патрульні поліцейські області з міською громадською організацією «Халк» в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Дві зимувальні ями для риби функціонуватимуть у Хмельницькому. Всього в області їх 10. Про це розповів начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, у визначених місцях рибалити заборонено з листопада. Де саме знаходяться зимувальні ями в Хмельницькому, дізнавалася Вікторія Зелінська. Ловити рибу на річці Південний Буг в межах 150 метрів від дамби та до острова Кохання заборонено. Цьогоріч цю ділянку визнано зимувальною ямою, загальна площа якого складає приблизно як 4 футбольних поля. Це одне із двох місць у Хмельницькому, де ловити рибу з 1 листопада заборонено. За словами начальника Хмельницького рибоохоронного патруля Андрія Полудняка, друга ділянка, де заборонено рибалити, знаходиться у мікрорайоні Гречани. В зв'язку з тим, що водним біоресурсам потрібно за зиму відпочити, з тією метою, що вони нормально по весні могли віднереститися. Управлінням видано наказ щодо заборони вилову на зимувальних ямах, які діє з 1 листопада, фактично по настання нерестового періоду весняно-літнього. Зимувальна яма – це поглиблення на дні водного об'єкту, де з настанням холоду скупчується риба, щоб перезимувати. І будемо в перші дні з настанням криги, з виходом рибалок-любителів на дане місце перебачити, ми будемо ходити і попереджати, що тут встановлена зимувальна яма. Можливо, хтось не бачив наказ, можливо, хтось не дивився телерепортаж, так як ми з виданням наказу його оприлюднюємо в засобах масової інформації. Перші дні ми їх будемо попереджувати. Начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк каже, з наказом про заборону вилову риби в зимувальних ямах можна ознайомитись на їхньому офіційному сайті або ж у соціальній мережі. Інформаційних табличок поки що немає. Рибалка Валерій Рабченко про нововведення чує вперше. В цьому місці оголошена зимувальна яма. Відповідно, правило любительського спортивного рибальства забороняється рибалити на даній зимувальній ямі. Ну, так як ми вас зараз до адміністративної відповідальності не будемо притягати, ми тільки з метою вас попередити. Зі слів Андрія Полудняка, за порушення норм передбачена адміністративна відповідальність. Штраф сягатиме від 34 до 680 гривень. Також додаватимуть збитки за кожну виловлену рибину. Це штраф 18 гривень. Риболовля ж в заборонений період дозволена на любительських ділянках за межами зимувальних ям. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. У селі Чепелівка Красилівського району у 2019-му будуватимуть дитячий садок. Проектно-кошторисна документація вже виготовлена, каже секретар Красилівської міської ради Ірина Морозович. І до початку наступного навчального року будівництво і облаштування дошкільного закладу планують завершити. Жителька Чепелівки Красилівського району Неля Петришина, мама трьох дітей, двоє з яких дошкільнята, звістці про облаштування в селі дитячого садка, каже, радіє. Дуже буде велика допомога, тому що от як вдома зранку дітей завели б в садик і було б більше вдома, що можна було зробити. Зараз жінка в відпустці по догляду за дітьми, але їхній підготовці до школи не може приділити багато уваги. Є господарство, і корови, і свині тримаю, але так само і за дітьми треба дивитись. По вечорам стараюся, щоб більше приділяти їм уваги. Директор Чепелівської школи Володимир Федорчук каже, не всі діти йдуть до першого класу належно підготовленими. У нас діє, працює підготовча група, це тільки діти п'ятирічного віку, а так від трьохрічного до 4 років діти у нас не відвідують дошкільного навчального закладу, ходять в сусіднє село Воскодавниці, батьки возять, в Красилів возять дітей. Тому то, понятно, підготовка тільки починається з 5 років, то це вже звичайно, що запізніла підготовка для дітей. Тому то у нас дуже важлива проблема – це з дитячим садком. Частину Чепелівської загальної освітньої школи реконструюють під дитячий садок, якого в селі не було з 2002 року. Це буде площа 200 квадратних метрів, і тут планують розмістити дві групи. Розташують дошкільний заклад у теперішній їдальні, яку перенесуть в інше крило, а тут зроблять для дошкільнят окремий вхід. Директор школи каже, зараз навчається 87 учнів, а розрахована школа на втричі більшу кількість дітей. Я думаю, затісно не буде, тому що у нас є десь близько 53 дітей дошкільного віку.
Якщо вони тут навіть і розмістяться, то на 87 дітей чи до 100 дітей в нас приміщення достатньо, так як школа розрахована на 320 учне місць. Реконструкцію здійснюватимуть за кошти тергромади, каже секретар Красилівської міської ради Ірина Морозович. Кошторисна вартість такого проекту складає до 1,5 мільйона, орієнтовно з 1 450 000 гривень. І от з нового бюджетного року за кошти громади планується будівництво даного об'єкту, який до 1 вересня плануємо вже завершити, щоб дітки села Чепелівки вже мали свій садочок і зайшли в відкриті двері. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Флешмоб «Все добігався» відбувся у Хмельницькому. Його спільно організували працівники управління патрульної поліції Хмельницької області з міською громадською організацією «Халк» в рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху. Мета акції – переконати пішоходів не нехтувати правила дорожнього руху. Відбувся флешмоб у 3 локаціях, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Подробиці в сюжеті Вікторії Бондар. 10.30 вулиця Проспект Миру, що у Хмельницькому. Тут працівники управління патрульної поліції області розпочали тиждень безпеки дорожнього руху. Сьогодні відбулись перші 3 флешмоби у 3 локаціях міста – Темп, поблизу Ощадбанку, ще у центрі, та Хмельницька міська лікарня. З 12 по 18 листопада в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І в рамках даного тижня ми хочемо акцентувати увагу все ж таки людям дотримуватись правил дорожнього руху. Адже у нас в місті є декілька місць таких концентрацій ДТП. Це, от як ми зараз бачимо, біля Темпа на проспекті Миру, біля Либідь-Плази і біля міської лікарні на Шевченка. У нас місця, де люди перебігають дорогу в невстановленому місці. На превеликий жаль, це дуже часто закінчується дорожньо-транспортними пригодами. І сьогодні спільно з громадською організацією «Халк» ми все ж таки акцентуємо увагу наших людей про те, що не можна перебігати в невстановленому місці. Потрібно берегти своє життя, адже дуже часто можна, як ми бачимо, добігатись і потрапити під автомобіль. Червоний мерседес та умовний пішохід, якого збила автівка – це акція «Все добігався». Її мета – пояснити пішоходам, що переходити дорогу аби як може коштувати її життя, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. За його словами, такі флешмоби проводять не вперше. Вже не перший рік проводимо такі акції, не саме таку, але з таким самим принципом, можна сказати. І в соцмережах часто бачу відгуки, що все-таки люди нас бачать, розуміють, для чого це робиться, і, можливо, хоча б якісь та й висновки роблять. Єдине, що впевнений, що саме для людей похилого віку, на жаль, це нічого не дасть. Вони ніяк не відреагують, і як бігали, так і будуть перебігати. Самі ж хмельничани кажуть, такі флешмоби потрібно проводити частіше. Безперечно, що треба, тому що правила дорожнього руху порушують як водії, так і пішоходи. І це обов'язково треба. Наступив правовий нігілізм і водіїв, і пішоходів. І необхідно не тільки проводити ці речі, а й притягувати до відповідальності. Флешмоби до тижня безпеки дорожнього руху відбуватимуться щодня. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Щорічну акцію «Я бачу і мене бачать» вдруге відбудеться в школах Хмельниччини, розташованих біля трас. Про це повідомила координатор благодійного фонду «Серце до серця» Хмельницької області Наталя Шмурікова. Мета акції – інформувати учнів молодших класів про правила поведінки на дорозі у темну пору доби. У співпраці із патрульною поліцією Хмельницької області запланована акція, яка називається «Я бачу і мене бачать». Вона стосується шкіл, які розташовані на трасі, для того, щоб поінформувати дітей перших-четвертих класів, які там навчаються, щодо правил безпечної поведінки в темну пору доби. Також ми плануємо роздавати отакі світловідбивні наліпки, для того, щоб дитина була видно для автомобілістів. Будемо показувати ролик про те, наскільки невидимою є дитина, яка особливо вдягнена в чорну куртку, темну шапку, штани. Це в середньому буде 3 школи. Попередньо вже велися перемовини із школою у селі Пирогівці, також Шаровечка, і виберемо одну із шкіл в місті Хмельницькому. Які ще події понеділка, 12 листопада, варто пригадати. Дивимося далі.
Хмельницькому завершився 5-й ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Меморандум про співпрацю в бізнесі та культурній сфері підписали Хмельницький та Альянс міст Шовкового шляху. Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» виграв у Європейському кубку «Амберкап» у Литві. У Хмельницькому завершився 5-й ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального камерного хору Ігор Цмур. За його словами, цьогоріч до Хмельницького приїхали кращі хорові колективи зі всієї України. Далі Тетяна Ворожцова. На сцені органної зали Хмельницької обласної філармонії камерний хор «Київ». Це третій завершальний день фестивалю хорової музики «Співоча асамблея». Хор представив українську духовну музику 5-х століть. Я вдруге на фестивалі. Дістаю велику порцію задоволення від колективів, які приймають участь. Це, напевно, найважливіше, оскільки вони в переважній більшості дуже високого рівня професійного. Тим самим збагачується публіка інформацією про нові твори, скажімо, я так сподіваюся, сьогодні від концерту Київського хору і на чолі з Миколою Гобдичем. Думаю, що там без сумніву постійний, стабільний, високий рівень і дуже багато авангардних творів. За словами відвідувача фестивалю Миколи Катрича, цьогоріч на фест завітали нові колективи. Львівський колектив, велика чоловіча капела «Дударик» вразила своїм широким репертуаром, зокрема там твори від середньовіччя, барокко, класицизм і аж до сучасності. В основному вони представили якраз духовні твори, рівень виконання, чистота звучання, віковий склад колективу просто вражає. Цьогорічна співоча асамблея ювілейна. Фестиваль проходить раз на 2 роки. За словами організатора Ігоря Цмура, рівень виконавства, вокальної майстерності артистів і самих колективів змінився. Якщо починаючи з першого фестивалю, я пам'ятаю, пригадую, ми починали, намагались зробити фестиваль за рахунок більше хмельницьких колективів, то хорових, то тепер ми маємо можливість розвиватись, і ми запрошуємо найвідоміші, найгучніші імена. Ми розвиваємось, і дуже приємно те, що нам вдається збирати дуже великі потужні хорові колективи з видатними майстерними досягненнями. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Хмельницький та Альянс міст Шовкового шляху підписали меморандум про взаєморозуміння. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, співпраця торкнеться бізнесових та культурних зв'язків між Хмельницьким та спорідненим йому за видом діяльності китайським містом Іу. Обидві сторони, що підписали меморандум, презентували на зустрічі інвестиційні проекти та обговорили питання співпраці. Одна з основних цілей цієї ініціативи – це допомога спілкування між країнами. І ми сподіваємось, що посередництвом обміну продукцією ми зможемо зробити наші народи ближчими. І зможемо познайомити китайських громадян з українською продукцією і українських громадян з китайською продукцією. І тому ми сподіваємося, що, наприклад, місто Хмельницький, як місто, яке активно займається торгівлею, зможе бути одним із центрів такої співпраці. Альянс міст Шовкового шляху – це платформа, яка сприяє співпраці між містами в різних країнах і допомагає знайти містам подібні міста в Китаї. Для Хмельницького це стало місто ІУ. Ми, власне, більше познайомилися з містом ІУ, яке дуже схоже на Хмельницький, тому що це логістичний центр і місто, скажімо так, місто-ринок, да? Місто, яке торгує з понад 200 країнами світу. Говоримо про створення площадок. В ІУ це, скажімо, окреме місце, площадка для торгівлі. В Хмельницькому це початок проєкту індустріального парку, 90 гектарів, вулиця Вінницьке шосе, де ми так само плануємо виробництво.
виробництво плюс логістику і під виробництво і логістику далі планувати торгівлю, в першу чергу міжнародну торгівлю. Китайська делегація, каже її представник Дзян Венчао, що Хмельницький обирали через те, що місто має досвід торгівлі. Це Перш за все, це дуже гарне місто. І мене, як представника китайського, дуже цікавлять його логістичні ресурси, перспективи. І я сподіваюся, що ми зможемо обговорити можливість створення майданчику для торгівлі у місті Хмельницькому. Мене дуже зацікавила можливість розвитку співпраці у сфері поштових послуг, використання цієї співпраці для створення і розвитку майданчиків онлайн-торгівлі. У Хмельницькому є виробники, котрі давно працюють з Китаєм. Кажуть, меморандум – перспектива на багато років. Те, що наближиться, така є можливість наблизити представників виробників Китаю до Хмельницького, це дуже буде перспектива гарна для виробників і для підприємств, і не тільки Хмельницького, але й України. А там, дай Боже, і Європа далі буде брати нас. Тобто це підписання дуже важливе для Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Хмельницький рибійний клуб «Буревісник» став переможцем Європейського кубку «Амбрекап» у Литві, повідомляє тренер клубу «Буревісник» Олександр Мігунов. На цих змаганнях хмельничани перемогли команди Литви, Латвії та Росії, а двох наших гравців відзначили в двох номінаціях. Ярослав Адамович визнаний кращим нападником, а Сергій Приян – кращим півзахисником. Хмельницький волейбольний клуб «Новатор» у дебютному матчі Європейського кубку в Норвегії зазнав поразки, повідомляє директор клубу «Новатор» Іван Терещук. «Новатор» зустрічався зі срібним призером Норвегії – клубом «Фьорди». Хмельничани поступилися в трьох партіях – господаря майданчика 25-23, 25-22 та 25-23. Загальний рахунок матчу 3-0 на користь «Фьорди». 14 листопада клуби зіграють матч-відповідь. Відбудеться зустріч у городку Хмельницької області. Коли новаторцям вдасться виграти, то його подальша участь у Європейському кубку вирішиться в золотому сеті того ж дня. На цьому наш випуск завершено. До побачення.